Хамелеони – одні з найдивовижніших сучасних плазунів. Вони жили ще в крейдяному періоді. Цих тварин зараховують до сімейства ящірок, пристосованих до деревного способу життя, здатних змінювати забарвлення тіла. Хамелеон може змінюватися в залежності від його емоційного і фізіологічного стану, а також від температури навколишнього середовища. У природі, якщо ви раптом його десь зустрінете, то не побачите на тлі листя. Вони дуже малорухливі тварини. В основному хамелеони ведуть деревний спосіб життя, і тільки деякі з них живуть в норах і в лісовій підстилці. Потрібно враховувати, що хамелеони мають маленьку тривалість життя. У дикій природі такий хамелеон проживає всього 4-4,5 роки. У неволі цей термін можна збільшити завдяки якісному догляду та підтримки температури і при хороших кормах. Харчуються хамелеони переважно комахами. Іноді у раціоні трапляються інші ящірки. Очі у хамелеона обертаються незалежно один від одного, тобто зір не синхронний, він постійно бачить дві різні картинки. Як тільки хамелеон бачить здобич, він фокусується двома очима, цілиться і стріляє язиком. Довжина язика у хамелеона така ж, як довжина його тіла від задніх кінцівок до кінчика носика. Звичайний хамелеон веде одиночний спосіб життя і лише в шлюбний період починає шукати собі товариство. Кожен хамелеон мешкає на своїй території і ревно захищає її від чужинців. Парування хамелеонів відбувається на деревах, але яйця самка зариває у глибоку ямку на землі, яку копає з допомогою передніх ніг. Молоді хамелеони з'являються на світ через 9 місяців. Це повністю розвинене створіння, але воно дуже маленьке. Розмір хамелеона, їх удвох можна скласти в сірникову коробку. Тварина дуже крихка, дуже полохлива і більшу частину потомства з'їдають відразу. З виводка можуть вижити 1-2 хамелеони всього. Ворогом для хамелеона є абсолютно будь-яка тварина, тому що крім того, щоб якось підлаштуватися під навколишнє середовище і бути малорухливим, непомітним, більше ніяких захисних функцій в його організмі немає.